Доброго дня! Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. В ефірі денний випуск новин. Грубих порушень правопорядку під час проведення свят не допущено. Про це йшлося під час відеоселекторної наради за участі керівництва Національної поліції України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії, Державної служби з надзвичайних ситуацій та Державної міграційної служби. В новорічну ніч по Україні відбулось близько 1300 масових заходів, в яких взяли участь понад мільйон українців. Спокій людей охороняли 14 тисяч правоохоронців та 1000 військовослужбовців Національної гвардії. При цьому основна увага приділялась місцям масового перебування громадян та безпеці на автошляхах держави. Що стосується саме дорожньо-транспортних пригод. Загалом за цей короткий період правоохоронцями задокументовано понад 1000 фактів порушення дорожньої дисципліни, з яких лише 249 фактів керування транспортними засобами у стані сп'яніння. Це на 5% менше, аніж за цей самий період в минулому році. За період проведення новорічних свят рятувальники забезпечили реагування на більше ніж 600 надзвичайних подій на території держави. В ході реагування силами служби врятовано 59 осіб, в тому числі на пожежах 31, на водних об'єктах 3 особи, на туристичних маршрутах 25 осіб. Ліквідовано 539 пожеж, не допущено знищення вогнем 261 одиницю техніки, 261 будівлю і 8 одиниць техніки. Пасажиропотік в новорічні свята порівняно з минулим роком збільшився на 20% та завдяки спільній роботі прикордонників і поліцейських ситуація залишається контрольованою. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. А в Миколаєві цього року новорічні свята видалися спокійними. Про це розповів в коментарі нашим журналістам Олександр Селіверстов, заступник начальника головного управління Нацполіції Миколаївської області. Докладніше в сюжеті Катерини Лисюк. Попри всі перетрубації, що сталися за останній час у структурі Головного управління Національної поліції та достатньо велику нестачу кадрів, у новорічні та різдвяні свята на охорону громадського порядку в Миколаївській області було виведено трохи більше 700 співробітників. Понятно, возможно, не столько, сколько было раньше, но люди ответственно подходят к своим задачам, не считаются с личным временем и не несут службу по охране публичного порядка. Спільно з поліцейськими у свята несли службу співробітники спецпідрозділів та батальйону «Святий Миколай», військовослужбовці Національної гвардії, громадські формування і, зрозуміло, управління патрульної поліції. Я могу сказать, что мало того, что мы не допустили каких-то надзвичайных подій, вот, у нас в это время снизилось количество вообще уличных преступлений. Вот, если там обычно в сутки могло быть и 6, то 1, максимум 2 преступления в общественных местах. На Різдво також передбачений посилений режим несення служби з охорони правопорядку. Як запевняє пан Олександр, кількість співробітників Нацполіції не зменшиться. Там есть некоторые мероприятия, которые проводят городские власти города Николаева, там в населенных пунктах есть какие-то мероприятия. Мы все будем однозначно обеспечивать для того, чтобы наши граждане, граждане нашего как города, так и области чувствовали себя в безопасности. У церквах, а їх на Миколаївщині 157, під час богослужінь будуть знаходитись не менше 2 поліцейських. Окрім того, продовжиться вуличне патрулювання. Поки тривають підрахунки необхідної кількості співробітників. Та вже зараз відомо, що охороняти громадський порядок в обласному центрі будуть 300 поліцейських. Понятно, что мы не сможем представить каждому жителю города сотрудника полиции, но максимально все, что будет возможно, мы сделаем. Личный состав по-прежнему несет службу в усиленном варианте, вот, и мы продолжим это до окончания новогодних и рождественских праздников. Співробітники Національної поліції, спецпідрозділів та батальйонів нестимуть службу в посиленому режимі аж до понеділка, 9 січня. Надалі продовжать патрулювання та охорону громадського порядку на вулицях міста і області трохи зменшеним складом. Катерина Лисюк, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Прес-центр штабу АТО повідомляє про те, що бойовики продовжують регулярні обстріли на сході України протягом минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська здійснили 39 обстрілів на усіх напрямках. В результаті цього поранення отримали 2 українських військовослужбовців. На Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Широкине
Збройні БМП, гранатометів неодноразово вели вогонь по Широкиному, Павлополю, Мар'їнці та Водяному. По Широкиному та Талаківці також вогонь вели снайпери. З гранатометів та стрілецької зброї російського окупаційні війська протягом дня неодноразово обстрілювали Званівку, що на Луганському напрямку. На Донецькому напрямку з 82 мм мінометів Луганське, а з гранатометів та стрілецької зброї окупанти вели вогонь по наших позиціях в районі Майорська, Зайцево, Луганську, Авдіївки та Пісків. Загалом за минулу добу відбулося 39 обстрілів. Двоє наших військовослужбовців зазнали поранень. А Миколаїві невідомий намагався підірвати гранатою іноземних студентів. Озброєний хлопець вдерся до студентського гуртожитку Національного університету кораблебудування імені адмірала Макарова. Пізніше стало відомо, що хлопець перебував у стані алкогольного сп'яніння. Представники правоохоронних органів затримали його у парку Перемоги поруч із гуртожитком, де живуть іноземні студенти. При собі хлопець мав бойову гранату F1 та зброю. Коли на виклик приїхали патрульні поліцейські, зловмисник висмикнув чеку і викинув гранату у парк. Але вона не вибухнула. Свою поведінку нетверезий молодик змотивував тим, що особи неросійської національності крадуть наших дівчат, тому їх треба карати. До приїзду вибухотехніків патрульні з двох сторін перекрили рух на проспекті Героїв України і не допускали на місце пригоди городян. Поліція швидко відреагувала і злочинця вдалося оперативно затримати, уникнувши жертв серед населення. Як потім констатували правоохоронці, пістолет був заряджений холостими патронами. На даний момент з'ясовуються всі обставини події. Олена Спірюгова, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційні святкові застілля не кращим чином впливають на загальне самопочуття людини. Про які правила харчування забувають українці під час зимових свят, розкаже головний гастроентеролог Миколаївської області. Українська кухня вражає різноманіттям страв, тому чималий вплив на традиції харчування мають національні особливості. Але рекомендації лікарів не складні. Повинно бути 2/3 раціону рослинного походження, 1/3 – это белковая, и половина части – это жировая. Найкорисніші рослинні жири – сиродавлені першого віджиму. Серед тваринним на краще є вершкове масло, проте лише натуральне. Оказывается, сливочное масло является прекрасным пластическим элементом для замещения пораженных мембран печени и мембран тонкого и толстого кишечника. Сніданок українця – перший, найкалорійніший та найважливіший прийом їжі. Ідеальний завтрак – це яєчниця, стара і добра, тільки не на рослинних жирах, а на сливочному маслі, так? І гречневая каша. Це єдина каша, яка не генетично модифіцирована, але вона відновлює роботу тонкого і толстого кишечника. Обід має бути менш калорійним за сніданок, а після 14-ї години взагалі варто переходити на овочево-фруктовий раціон, бажано у сирому вигляді. Є біоритми роботи кожного органу. І робота кишечника якраз після 8 годин вечора. Тому кисломолочні продукти треба приймати во вторую половину дня. Питний режим – вода не більше 150 мл за один прийом та несолодкі компоти. Приймати їжу щодня та особливо під час свят краще не поспішаючи, наприклад, насолоджуючись сервіруванням. Тоді ризик переїдання суттєво знижується. Якщо все ж таки не втрималися від кількості страв на святковому столі, то наступної доби варто взагалі відмовитись від їжі. Екстремір – це має бути те, що має прийняти те, що безвредне. Це фермент. Любой на основе панкреатина, чем больше, тем лучше. Ну и, конечно, какой-то спазмолитик. За визначенням ВООЗ, здоров'я – це не лише відсутність хвороб, це стан повного фізичного, душевного та соціального благополуччя. Тому їжа та вживана рідина – одні з найважливіших складових гарного самопочуття. Ганна Бандіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. З Новим роком на Миколаївщину прийшли і нові можливості для створення сім'ї. Оминаючи бюрократичну тяганину, тепер зареєструвати шлюб можна лише за одну добу. Про переваги нововведення – далі Олександр Гордієнко. Для деяких міст України такий спосіб експрес-одруження не новина. Але у місті Нерещених прискорену процедуру реєстрації впровадили нещодавно. Раніше даний планний проєкт працював в прифронтових областях, а також в туристичних зонах. Місто Київ, місто Одеса, місто Херсон.
Сьогодні додатково розширено перелік областей, де працює даний проєкт, і ми організовуємо започаткування даної процедури на теренах Миколаївщини. Молодята, які вирішили скористатися даною послугою, мають звернутися до організатора шлюбної церемонії, інформація про якого розміщена на сайті Міністерства юстиції, після чого обрати час та місце проведення реєстрації шлюбу. Третій крок – укладання відповідного договору з організатором. Мін'юст пішов по кроку. Боротьбу з корупцією. Не шляхом покарання, не шляхом боротьби, а шляхом створення умов, за якою корупція буде неможлива. Людина обирає час, сплачує певні кошти в державу, з цих коштів сплачуються податки і реєструє свій шлюб в задоволений термін, який людині зручно. Молодятам більше не доведеться чекати місяць, аби укласти шлюб. Можна просто прийти до РАЦУ, подати заявку і сьогодні ж стати чоловіком і дружиною. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївці зустрічатимуть Різдво з морозами. Різкі зміни погодних умов пов'язані з виходом південного циклону. Про це повідомляє обласний центр з гідрометеорології. Так, вже 6-8 січня в Миколаївській області очікується сильний сніг, хуртовина, ожеледиця, снігові замети та сніговий накат. Північний вітер сягатиме 17-22, місцями 25 метрів за секунду. Протягом доби 6 січня температура знизиться до 7-12 градусів морозу. 7-8 січня вночі стовпчики термометрів знизяться до 14-19 градусів морозу, а в день показуватимуть мінус 10 та мінус 15 градусів. 10 січня утримуватиметься холодна погода, проте опади послабшують та припиняться. У зв'язку з різким погіршенням погодних умов очільник облдержадміністрації Олексій Савченко скликав термінову нараду, у якій братимуть участь керівники спеціалізованих управлінь та відомств, а також голови районних держадміністрацій. Які рішення будуть ухвалені, аби забезпечити безперебійну роботу об'єктів життєдіяльності населення, дивіться у нашому вечірньому випуску новин. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. Це всі новини, які ми встигаємо повідомити вам на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу. Ми продовжуємо відстежувати найцікавіше, найактуальніше. Про це я розповім вже о 19:00. Тож до зустрічі і вдалого продовження цього дня.